Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся новими рецептами. Сьогодні будемо готувати салат з червоного буряка, моркви і солоних огірків. Він неймовірно швидкий та простий у приготовленні. Отже, нам потрібно взяти 2 очищених відварених червоних буряка, 4 невеличких солоних огірка, 2 сирі очищені морквини теж невеличкого розміру, а також 2 середні цибулини. Далі буряки натираємо на терці по-корейськи, як сиру моркву з огірками. До огірків додаємо 2 зубчики чеснику, пропущені крізь прес. Цибулю нарізаємо кубиками та смажимо на олії 2 столових ложки до м'якості. Додаємо готовий овоч до натертого буряка. Цибуля повинна бути гаряча, тільки з пательні. Висипаємо туди ж терту моркву та огірки з чесником. Далі вичавляємо до овочів 1 столову ложку лимонний сік. У фіналі додаємо 1 чайну ложку діжонської гірчиці у зернах. І додаємо 2 столових ложки домашнього майонезу. Після цього всі інгредієнти розмішуємо до однорідності. Не забудьте спробувати салат на сіль і, якщо потрібно, додати її. Вважайте, що серед інгредієнтів є солоні огірки. Цей салат – справжня вітамінна бомба. Це не займе багато часу та коштів. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Смачного і продуктивного вам дня!